Скандал та резонанс тижня, що відгукнувся далеко за межами Закарпаття і засобів масової інформації. Стало відомо про обшуки, нібито пов'язані з діяльністю закордонних благодійних фондів в офісі партії КМКС та її лідера Василя Брензовича. Одночасно з цими подіями низка зацікавлених закарпатських ЗМІ почала висвітлювати ці події як тиск на лідерів партії КМКС у світлі політичних перемовин, що тривають після закінчення місцевих виборів. Прокоментували ситуацію партії «Рідне Закарпаття», цитую, одним з головних пріоритетів «Рідного Закарпаття», зазначених у програмі, є розвиток міжнародної співпраці, розвиток нашого регіону. Саме тому «Рідне Закарпаття» різко засуджує дії правоохоронців, якщо вони дійсно мають політичне забарвлення. Якщо ж у слідства є інші факти, вони повинні їх надати громадськості та довести справу до справедливого завершення. При цьому дії правоохоронців точно повинні відбуватись за межами площини політичної кон'юнктури. Співпраця з європейськими сусідами яскраво виділяє Закарпаття як край привабливий для розвитку міжнародної співпраці та залучення інвестицій. Саме тому ми сподіваємось, що з боку благодійних фондів немає жодних порушень. Наш край – західні ворота України в Європейський Союз, привабливий край для нових ідей, проєктів та інвестицій. Маємо надію, що такі події не відобразяться в майбутньому на багаторічній плідній співпраці Закарпаття з країнами Європейського Союзу. Антиугорська істерія, яка сьогодні розповсюджується на території Закарпатської області, насправді вигідна тільки тим силам, які б не хотіли бачити угорську партію КМКС у коаліції з чинною владою. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook повідомив голова Закарпатської обласної адміністрації Олексій Петров. У повідомленні йдеться. Історія повторюється. У 2018 році ми вже бачили такий сюжет. Тоді обговорювалося питання щодо можливості об'єднання угорської політичної партії КМКС з провладною партією в обласній раді. Напередодні прийняття відповідного політичного рішення про консолідацію невідомі особи розміщували білборди, на яких основних функціонерів зазначеної партії звинувачували у фашизмі та сепаратизмі. З цим фактом порушили кримінальне провадження, яке зараз розглядають у суді. Та особа, що була причетна, яку звинувачують у підготовці цих спекуляцій та провокацій, насправді працює на одну із фірм, зареєстрованих у місті Мукачево. Окрім того, схожа провокація була з підпалом будинку Товариства угорської культури в Ужгороді. Тоді польські спецслужби заарештували виконавців і в суді довели, що вони діяли на виконання завдань, поставлених Росією. Історія повторюється, сьогодні 2020 рік і ситуація аналогічна. Ми стоїмо напередодні можливого об'єднання в єдину консолідовану дієву коаліцію в Закарпатській обласній раді. Під час проведення перемовин з проугорською політичною партією відбуваються події, які інакше, ніж спекуляції та провокації, назвати не можу. Переконаний, що будуть висновки від правоохоронних органів і замовник понесе справедливе покарання. Тож в одному з інтерв'ю голова Закарпатської обласної адміністрації натякнув, що сліди цих скандалів, імовірно, потрібно шукати в Мукачеві. А вже в понеділок о 12-й годині відбудеться сесія Закарпатської обласної ради нового скликання, тож про те, як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. На сайті МВС оприлюднили заяву міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. У ній йдеться, цитую, провокатори, які погрожують українцям угорського походження – це вороги держави. Прикладемо всі зусилля, щоб їх викрити і покарати. Україна захистить своїх громадян від екстремістів, навіть якщо провокацію погрозами влаштовано спецслужбами ворожої країни. Україна – наш спільний дім, тільки разом будемо сильніші. Кінець цитати. Нагадаємо, днями низка закарпатських інтернет-ресурсів опублікувала провокаційний відеоролик із зображенням неідентифікованої особи у масці, яка на тлі начебто показчика населеного пункту Берегове Закарпатської області із символікою правого сектору погрожує українцям угорського походження.